Доброго вечора, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. Чим запам'ятається 26 грудня 2016-го? Дивіться далі. Краще за професією. На підприємстві «Зоря Машпроект» підбили підсумки роботи за рік. Карантину не буде. На Миколаївщині епідемічний поріг становить 0,5%. Що чекає на миколаївських браконьєрів, які незаконно вирубують ялинки, показали в жартівливому відеоролику активісти спільноти «Матвіївський ліс». Минулого тижня Верховна Рада України ухвалила бюджет держави на наступний рік. Голова парламенту Андрій Парубій, підбиваючи підсумки пленарного тижня, розповів про процес роботи та важливі зміни до нового бюджету. Чи не вперше ухвалення бюджету на 2017 рік відбулось із дотриманням всіх норм бюджетного кодексу? Таку злагодженість у роботі парламенту та Кабінету міністрів голова Верховної Ради України Андрій Парубій пояснює просто. Комунікація та відповідальність стали пріоритетними для всіх учасників процесу. Я вважаю, що дуже важливим є той факт, що фактично ми в українському парламенті маємо українську і європейську більшість. Це дуже важливо. Бо багато фракцій, які навіть знаходяться в опозиції, вони дуже активно війшли в обговорення бюджету і голосували за бюджет. Пан Парубій виділив кілька головних, на його думку, статей держбюджету, які тільки цього року було збільшено в рази, а саме сектор безпеки. Тож 2017 році на оборону України додатково виділили фінансування на суму 5,9 мільярдів гривень. Мені здається, найважливіше є, щоб ті хлопці, які знаходяться на передовій, щоб вони мали і високе соціальне забезпечення, щоб їхні сім'ї мали високе соціальне забезпечення, щоб у нас була сучасна зброя, щоб наша армія, яка кожного дня веде бої, і майже кожного дня ми маємо втрати або поранених, щоб вони відчували опіку держави. Ще одним величезним прогресом, рішучим кроком до добробуту українців, голова Верховної Ради вважає підвищення мінімальної заробітної плати з 1600 до 3200 гривень. Для найбільш нужденних, для найбільш соціально незахищених людей заробітна плата зросте вдвічі. Я вважаю, це величезний прогрес цього бюджету. Українці, які протягом останніх років віддавали останнє на волонтерську діяльність, на фронт, на підтримку армії, вони повинні відчувати, що держава пам'ятає про них. Пенсія – це єдине, що залишається на даний момент не таким райдужним. В державному бюджеті 2017 року розраховано її збільшення лише на 10%. Та пан Парубій запевнив, що це не остаточна цифра і динаміка в цьому питанні все одно буде. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Щороку напередодні новорічних свят на підприємстві «Зарямашпроект» підбивають підсумки роботи та вшановують кращих працівників року, лауреатів премії заводу, а також переможців конкурсу «Кращий за професією». Значною подією цього року став випуск дослідного зразка нового двигуна потужністю 32 МВт. Зазвичай тут серійно випускаються двигуни з меншою потужністю. З виходом цієї машини на ринок перед підприємством відкриються нові великі перспективи. У листопаді стартували випробування нового двигуна. Він буде мати кілька модифікацій для різного застосування – на кораблях, газотранспортних магістралях та в енергетиці. Це три ключові напрямки діяльності «Зорі Машпроекту». Для меня вопрос загрузки предприятий является первоочередным. У нас есть возможность, чтобы люди не просто находились на рабочих местах, а продуктивно были задействованы. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко відзначив грамотами робітників заводу. Він зазначив, що питання відміни тендеру на модернізацію газотранспортної системи, де перемогло підприємство «Зоря Машпроект», і за яку завод міг отримати мільярд гривень, треба вирішувати на державному рівні. Очільник області впевнений, що саме Миколаївський завод повинен реалізовувати подібні проекти. Все, що сьогодні робиться підприємством, це великі кроки. Ми бачили, що на що саме здатне підприємство. Я вам кажу відверто, я такого навіть не уявляв, що таке є підприємство, ще залишилось в такому стані, ще працює і має великі потужні контракти з іноземними державами. Тому я радію цьому. Друзі, це дійсно свято для вас. Я вам дякую.
Голова облдержадміністрації розповів присутнім, що за даними Мінрегіону, у загальному рейтингу областей України Миколаївщина посіла 5-те місце. Серед досягнень Олексій Савченко назвав і включення області в митний експеримент, і підписання угоди між урядом і Європейським інвестиційним банком, що передбачає залучення інвестицій для електрифікації та модернізації Миколаївської залізниці і прийняття прогресивного обласного бюджету. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні новорічних свят офіцери групи цивільно-військового співробітництва штабу АТО відвідали Центр соціально-психологічної реабілітації дітей у місті Слов'янську. Військовослужбовці подарували малечі свою увагу та подарунки, які знадобляться дітям у навчанні. У Центрі соціально-психологічної реабілітації навчаються діти з усього Слов'янського району. Це малечі, підлітки, які потрапили у складні життєві обставини або залишилися просто на вулиці без батьків. И этих детей как бы идет совместная работа и с милицией, со службой. Привозят наш центр для того, чтобы их отогреть, прежде всего накормить, оказать медицинскую помощь детям. И у нас работают квалифицированные специалисты, как психологи, как и воспитатели. И дальше мы уже с этими детками проводим различные виды работы. Ми взяли собі за правило, що в першу чергу потрібно допомагати тим дітям, яким не допоможуть, ні мама, ні тато. Ми обіцяємо, що ми повернемося, ми повертаємось. Оце для них саме головне, вони починають вірити. Тут це діти, які втратили віру, які не вірять в те, що повернеться мама, які не вірять в те, що є хтось, хто їм допоможе. Ми намагаємося дітям цю віру повернути. Їм потрібно хоча б щось вірити. Вони не вірять Діда Мороза, не вірять Миколая. Вони намагаються хоч трішки повірити людям, а ми їм цьому допомагаємо. Також разом з активістами благодійного фонду «Зірка надії» бійці привітали у Краматорську дітей, хворих на дитячий церебральний параліч. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Бойовики продовжують відверто порушувати мінські домовленості. Так, за минулу добу російсько-окупаційні війська 33 рази обстріляли позиції українських військових. Про це йдеться у зведенні прес-центру штабу АТО. На Маріупольському напрямку вчора зі 122-мм артилерії вони обстріляли Лебединське. З 82-мм мінометів – Широкий, Наталаківку та Водяне. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Старогнатівку, Широкине і Павлопіль. По Новотроїцькому вогонь вів снайпер. На Донецькому напрямку з мінометів різних калібрів, озброєння БМП, гранатометів бойовики обстріляли Луганське, Артемове, Новгородське та Верхньоторецьке. Зайцево було обстріляно стрілецькою зброєю. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї окупанти вели вогонь по станиці Луганській та Новозванівці. Загалом за минулу добу зафіксовано 33 обстріли. На Миколаївщині не підвищений епідемічний поріг. Окрім міста Южноукраїнська та Арбузинського району, Управління охорони здоров'я облдержадміністрації інформує, що за повідомленням Миколаївського обласного лабораторного центру МОЗ «Україна», захворюваність на грип та ГРВІ по області склала 7226 випадків, тобто рівень захворюваності становить 0,5%. Разом з тим, перевищені епідемічні пороги по місту Южноукраїнськ на понад 67% та Арбузинському районі на 21%. Госпіталізовано за тиждень по області 334 особи, що складає 4,6% від усіх захворілих, госпіталізовано 268 дітей. Лікарі попереджають, щоб не захворіти на грип, уникайте близького контакту з хворими на застуду та особами, які мають нежить або кашель. Утримуйтесь від відвідування масових заходів в цей період. Захворівши, варто залишатись вдома. У Миколаєві автомобіль КАМАЗ переїхав людину, яка лежала на проїжджій частині. Водій вантажівки не помітив тіло. Вантажівка з причепом їхала у напрямку вулиці Космонавтів. Дорожньо-транспортна пригода сталася на проспекті Богоявленському, навпроти заводу управління державного підприємства «Зоря-Машпроект». На пішохідному переході лежала людина. Водій сприйняв лежаче тіло за неживий предмет і, не встигнувши загальмувати, переїхав його. Лікарі, які згодом прибули на місце події, констатували смерть пішохода. Під час огляду місця події поліцейські знайшли поруч з тілом загиблого фрагменти легкового автомобіля. Зокрема, розбите бокове дзеркало заднього виду із зображенням фірмового логотипу «Hyundai». Знайшлися і свідки, які підтвердили, що пішохід лежав на проїжджій частині. Ними виявилися пасажири легкового автомобіля «Фольксваген». Вони помітили людину, зупинилися, щоб підійти до неї, проте не встигли. З'явився КАМАЗ.
Особа загиблого встановлена. Ним виявився житель Миколаєва 1966 року народження. Поліція вживає заходи щодо розшуку автомобіля, що збив пішохода. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. Порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення призвели до пожежі на даху адміністративної будівлі підприємства по вулиці Кінцева, міста Миколаєва. Державна пожежно-рятувальна частина та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області виїхали на ліквідацію полум'я даху адміністративної будівлі. Існувала загроза розповсюдження вогню на всю будівлю. Завдяки вжитим заходам пожежно-рятувального відділення 3-х та 4-х державних пожежно-рятувальних частин та чергової зміни оперативно-координаційного центру вдалося уникнути прикидання полум'ю на все приміщення. На ліквідацію пожежі залучалося 3 одиниці техніки та 15 осіб особового складу підрозділів міста Миколаєва. Ймовірна причина – несправність пічного опалення. Галина Нудищук, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники та правоохоронці нагадали громадянам правила безпечного поводження з піротехнічними виробами. Співробітники Головного управління ДСНС України у Миколаївській області спільно з представниками патрульної поліції Миколаєва відвідали місця стихійного продажу піротехнічних виробів у Інгульському та Заводському районах. Поспілкувалися із реалізаторами та покупцями. Бесіди організували в кімнаті очікування між міського автовокзалу та на території ринку «Колос». Розповідали поціновувачам салютів та фейерверків про види піротехніки та радіус їх небезпечної зони. Акцентували увагу на тому, як правильно їх встановлювати та на яку відстань слід відійти, аби не травмуватися в момент їхнього спрацювання. Рекомендовано громадянам здійснювати закупки піротехнічних виробів в спеціалізованих магазинах або в магазинах, в яких є ліцензія на цей товар, не дозволяти дітям самим використовувати піротехнічні вироби. Також рейдовики звертали увагу покупців на тому, що при неправильному зберіганні, намоканні чи необережному транспортуванні, що й відбувається за стихійною торгівлі, вироби піротехніки можуть пошкодитися і стати небезпечними для використання. Загалом було охоплено близько 50 осіб, яким на згадку співробітники ДСНС та патрульної поліції подарували інформаційні листівки та брошури, в яких детально роз'яснено основні правила безпечної поведінки в період святкування Нового року та телефонні номери екстрених служб. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські активісти креативно привітали браконьєрів з Новим роком. Захисники лісу відзняли повчальний відеоролик, у якому показали, що саме чекатиме на викрадачів ялинок. У Миколаєві браконьєрів привітали з прийдешнім Новим роком повчальним відеороликом. Своєрідне привітання зі святами розмістили на ютубі активісти Матвіївського лісу. Відеоряд вийшов доволі промовистий. Захисники лісу зобразили сценку, в якій вони піймали порушника, котрий рубав ялинку. Далі – без зайвих коментарів. Активісти розповіли, що багато речей залишилося за кадром. І за іронією долі, під час зйомок ролику вони виявили справжніх браконьєрів, які рубали ялинки у Матвіївському лісі. Саме їх і використали для зйомок. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Наказом президента 2017 рік оголошено роком японій в Україні, а у миколаївців з'явилася можливість торкнутися чарівного світу культури та побуту Сходу. Остання виставка минаючого року відкрилась в обласному музеї імені Василя Верещагіна. Вишуканий світ японських речей своєю красою представ для глядачів. В експозиції предмети побуту, інтер'єру, національні костюми, предмети проведення чайної церемонії, занять графікою, екібани та інші атрибути. Для самого ж музею така виставка є знаковою. Своє останнє путешествие Василий Верещагін совершив в Японію. Привез оттуда интересные работы. Хотел делать выставку, посвященную Японии, из своих работ. И как он, как правило, это делал, он показывал на этой выставке предметы быта того народа, той страны,
о которой шла речь. Японський світ вишуканих речей чекає на миколаївців в художньому музеї імені Василя Верещагіна до середини січня 2017 року. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі тривають новорічні вистави для дітей. Цього разу маленькими глядачами стали представники різних національних спільнот міста. Новорічне свято для дітей влаштували Рада національних товариств міста Миколаєва, Федерація Ліги змішаних єдиноборств Mixed Fight Promotion та благодійний фонд «Рух милосердя». Це один із традиційних щорічних заходів, що об'єднав дітей різного національного походження. В этом году мы установили, в принципе, рекорд. Почему? Мы посетили порядка 11 детских домов, и вот это мероприятие, это как одно из заключительных. Пусть наши детки растут только с улыбкой на лице и с теплотой в душе. Вот это самое главное пожелание на предстоящие годы в будущем. Святковий передноворічний настрій дітлахам дарували зі сцени. Чарівник смарагдового міста – вистава, яка захопила увагу малих глядачів від самого початку. Організатори запевнюють, найцікавіше ще попереду. 2017 будет намного интереснее, намного ярче, чем 2016, потому что у нас уже запланировано очень много экскурсий познавательных, много интересных путешествий с разными приключениями. Мы надеемся, что у нас получится отправить наших деток на учебу за границу, а это в Польшу, Грецию, Германию. Наступне свято від міської ради національних товариств відбудеться вже у березні наступного року. Це буде Східний Новий рік, Новрус. Ми всі, як велика, єдина сім'я. Саме велике пожелання – здоров'я. Здоров'я всім нашим діткам, здоров'я, успіхів і голубого неба над головою. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська спеціалізована школа «Академія дитячої творчості» наприкінці року змінюється як ззовні, так і зсередини. Від Дня Святого Миколая діти потрапляють в іншу школу – казкову. Кожного разу учні обирають новий казковий проєкт перетворення. «Снігова королева», «Хроніки Нарні», «Україна єдина» або ж «Герої Діснея». Ввечері приходить вся школа, починаємо наряжати, одягати. І коли діти приходять вранці, то зовсім інший вигляд має школа, вона казкова. Цьогорічна стилізація «Аліса в країні мрій». Вибір не випадковий. Автор казки Льюіс Керрол – математик, а сам твір аналізували дослідники різних галузей знань. І тому ми теж вирішили, оскільки у нас інтеграція йде різних предметів, мистецтво із предметами державного стандарту, і математичний, і філологічний, тому обрали саме цю казку. Такому інтер'єру передує Копітка підготовка декорацій, облаштунків. Кожного разу проєкт триває до кінця Різдвяних свят. Кульмінація заходів – новорічне свято для кожної паралелі класів. Ну, на самом деле, готовились мы к мероприятию где-то приблизительно месяца два. Ну, то есть детям устроить праздник, чтобы это было хорошо, качественно, весело. Ну, коллектив у нас не очень большой. Там как студенты колледжа, так и ученики этой школы. Помогала наш педагог-організатор з академії, хороша Наталя Васильівна, спасибо їй большое. Розважають, вітають та роздають подарунки, ті ж самі казкові герої Аліси. Незважаючи на кінець навчальної чверті, молодші школярі не квапляться додому. Було дуже класно і весело. Хочеться побажати всім жителям Миколаєва, Миколаївщини, України миру, злагоди, добробуту, надію на покращення. Ну і, звичайно, здоров'я нам всім, воно не буде зайвим. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Справжню зимову казку для своїх вихованців влаштували представники Миколаївського спортивного клубу «Айкідо» та «Тікадзе». На новорічний ранок з іграми та фокусами керівники клубу запросили всіх бажаючих. Спортивний клуб «Айкідо» вже не вперше влаштовує подібне свято для своїх маленьких підопічних. Клуб діє на базі товариства японської культури «Татікадзе», основний напрям діяльності якого – навчання усім тонкощам східної культури. Тут проводяться заняття із японської каліграфії, орігамі, складання ікебани. В частности, сегодня 250 детей здесь вместе совместно собралось в этом помещении. Школа у нас существует, сама организация существует больше 30 лет. Я возглавляю клуб уже 10 лет айкидо. Отдельное направление, которое занимается изучением боевых искусств. Мы часто устраиваем мероприятия, которые связаны с культурно-массовой просветительской такой деятельностью. Молодші розважали веселими конкурсами та іграми. Святковий настрій і гаму позитивних емоцій подарували усім присутнім аніматори та фокусники. Діти дуже чекають цілий рік,
когда поставят елку, когда Рождество, когда вот праздники, когда Дед Мороз приносит подарки под елку. Поэтому сегодня у нас классный волшебный день. Верьте в чудо до конца и доказывайте детям всегда. Добивайтесь того, чтобы дети верили, что волшебство существует. Новорічні свята – гарний привід подарувати дітям солодкі подарунки та справжню зимову каску. Для спортивного клубу «Татікадзе» це стало доброю традицією, адже і маленьким спортсменам теж інколи потрібно відволіктися від тренувань і весело провести час. Олена Спірюгова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Підсумки спортивного року підбили в Миколаївському яхт-клубі. Юні спортсмени отримали відзнаки та подарунки до новорічних свят. Героями свята стали вихованці обласної дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Кращих спортсменів було визначено в кожному класі яхт. Смысл этой номинации в том, что каждый ребенок, который хоть один раз в течение года выходил на воду, он занимает свое определенное место в этом нашем ранг-листе. Поэтому это очень важно для всех детей, но особенно для ведущих спортсменов. Миколаївський вітринний спорт – це, скажімо так, якщо не основний вид спорту для Миколаївщини, то він завжди був на перших позиціях і завжди показував високі результати. Ну, і взагалі, як клуб – це візитка міста Миколаєва і Миколаївської області. Саме в Миколаївському яхт-клубі свій олімпійський шлях розпочинало багато іменитих спортсменів. Яхт-клуб – це великий маховик системи, який повністю починає Дмитрия Анатольевича, директора, завуча и всего, ну, как говорится, коллектива. То есть работают на то, чтобы дети имели результаты, имели возможности на выездов, на соревнования, для занятия просто спортом. Для юных спортсменов такие відзнаки – это заохочення досягати новых спортивных результатов. До речі, наступного ж року яхт-клуб святкуватиме своє 130-річчя. А отже, свято триватиме цілий рік. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. За призи Діда Мороза на спортивній арені вперше змагалися миколаївські представники медичних закладів. Яка команда найсильніша, з'ясовували в рамках новорічної спартакіади. Змагання розпочали ще на початку грудня. Усього в спартакіаді було заявлено кілька видів спорту. Крім футзалу, були ще й більярд, волейбол. Останній день турніру присвятили футболу. За призи змагалось 5 команд. Ось ці змагання, вони у наших жителів нашого міста викликали інтерес. Я думаю, ми будемо тепер постоянно проводить, тому що так виходить, соревнования закінчуються на цьому році, а ми його продовжуємо, спортивний сезон. Організатори обрали футбол завершальним видом спартакіади не випадково. Це спорт, безперечно, видовищний. Та й сподіваються, що наступного турніру команд буде значно більше. Причому грають тут тільки аматори, ті, кому активний спосіб життя до душі. Медики участвують в цьому турнірі. И приятно отметить, что в целом они заняли второе место. А те турниры, которые проводились по волейболу, по бильярду и по другим видам спорта, то медики заняли по волейболу первое место, бильярд первое место, а среди спартакиад и по спортивному ориентированию Марьино Рощи проводились, заняли одних из ведущих мест. Але головне – це новорічний настрій. Цього організаторам вдалося досягти. Олена Міщенко, Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цю годину. Я з вами прощаюся і бажаю гарного завершення дня. Хай щастить!